25 разів за минулу добу противник відкривав вогонь по наших позиціях в зоні АТО. Двоє українських бійців були поранені. Найскладніша ситуація на Донецькому напрямку в районі Авдіївської промзони. Там цієї ночі російсько-окупаційні війська кілька годин вели вогонь із мінометів різних калібрів, гранатометів та стрілецької зброї. Обстрілював противник також позиції біля Новоселівки, Верхньоторецького, Невельського та Луганського. Незаконні збройні формування двічі били з 82-мм мінометів по наших укріпленнях у районі Чермалика, що на Приморському напрямку. Також бойовики відкривали вогонь неподалік селища Широкіне. На Луганському напрямку близько першої ночі злочинці випустили 5 мін калібру 120 мм по українських захисниках у Троїцькому.